Якби Петро І програв битву під Полтавою, якою була б нині Україна? Якою? Як порохняве древо над рікою часу і домоклів меч над нами оте слово. Якби. Якби князь Володимир, якби гетьман Богдан, якби президент Петро, якби всі. Тільки не я. Я що, я нічого, я знайомий. Якби порожня фраза, марнота, ілюзія нездійсненої мрії. І все ж в уста це слово неспроста хтось вклав, як міну спізненої дії. В історії нема могло би бути. В історії є істинним було. Ви не задавали собі питання, чому? От чому ми не доводимо справи до завершення? Революцію починаємо з ентузіазмом, бурхливо, красиво. Жертвуємо, помираємо, а перемогу віддаємо іншим. В руки даруємо. От якби Петро перший. Глухів, село на Сумщині. Село, містечко це вже, містечко було, так. Там була гетьманська столиця після знищення Батурина. Столиця, яка продовжувала традиції батуринські. Містечко, де навчався Григорій Сковорода, де народилися Бортнянський, де народився славетний композитор Березовський, про якого зараз Росія виношує дуже великі грандіозні плани. І от те містечко приймає Петра І. Петро І в'їжджає в місто дня 27 місяця жовтня року 1708. Для чого? А для того, щоб проголосити, я сказав проголити, дійсно, проголити, стерти з лиця землі ім'я людини, якій він зобов'язаний. Ім'я людини, яка постала на захисті його, коли Петро лише восходив на свій трон. Людини, яка привела військо на засторогу юного царя. Опудало гетьмана волочать першим снігом, витягають на шибеницю, карають на горло, сміються, москалі рвуть на шмаття, спалюють. Глухів в той же час у Успенському соборі, в Кремлі, проходить процес, церемоніал відречення від Бога непокірного. І над Кремлем і над Глуховим витає одне те саме: будь навіки проклятий. До кого? Чому? Отой же ж в Кремлі стоїть перед престолом
митрополит Стефан Яворський, який рік тому співав оди великому князеві імперії Римської, першому кавалерові ордена Андрія Первозванного. Виявляєте собі ситуацію через рік. А у нас не буває так? Через рік. І все міняється, все карколомно. І от в той момент над Глуховом і над Москвою звучить анатема. Все завершилось. Скинуто ім'я, викинуто документи, титули, ім'я вичеркнуто. Пам'ятаєте, я проговорився? Виголено. Виголено. Немногим может быть известно, что он не ведает святыни, что он не помнит благостыни, что он не любит ничего, что кровь готов он лить, как воду, что презирает он свободу, что нет отчизны у него. И тщетно там пришлец унылый искал бы гетманской могилы, забыт Мазепа с давних пор, лишь в торжествующей святыне раз в год анафемой до ныне грозя гремит о нем собор. Це вже Пушкін. Пушкін, великий руський, забув оцей же славний Олександр, син Сергія, про те, що поети служать не владі, а Богові. Так хто ж ти презиренний такий? І чого так московіти злякалися його? Так зреклися? Так злісно зганяють на ньому усю ненависть свою? Чому викликала ситуація потребу нам поговорити про нього? Або відкрити наново, або спізнати себе через нього. От, слухайте ці рядки. Ці рядки були написані людиною, яка була викинута, викреслена з історії Росії, Російської імперії, яку боялися в Україні проголошувати. Слухайтесь. Всі покою щиро прагнуть, а не в єдину гуж всі тягнуть, той направо, той наліво. Отаке то, браття, диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали. Самі себе звоювали. Єдин живе і спогане, кличе «Сюди, отамани!», другий ляхом за грош служить. По Україні тяжко тужить, третій Москвою ж годує, та їй вірно услугує. Я думаю, ви чули ці рядки, принаймні 3 слова з цього вірша. Коли ми думаємо про постать, то давайте ще, а що про нього інші думали. І я хотів би поділитися думками людей, які не можуть нести за собою слово неправди. Отто Ганц, Німеччина. Мазепа мав на меті звільнення з-під московського ярма і з'єднання земель всієї України. Орлик, гетьман, український в екзилі. Він знехтував всім, що було найдорожче на світі. Знехтував і самим життям, аби підняти свою вітчизну і визволити
з московської неволі. Віктор Гюго, Франція. Страхітна правда величі з його мук постане. І народ, як мовив, від Богдана до Івана не було у нас гетьмана. Мені я прочитав от ці думки інших людей, а мені думка вертається назад до вірша, який звучав. В нього є 3 слова і є 3 наголоси. Самі себе звоювали, самі себе звоювали, самі себе звоювали. І залежно від того, як наголос ви поставите, так ви і зрозумієте час, коли це було, з ким це було, а може є. Ті історичні паралелі, вони надзвичайно цікаві. Проходять століття, а не дуже багато ми міняємося, як люди. В своїх характерах, в своїх звичках, в своїх уподобаннях. От нинішня Україна, вона стоїть знову ж вкотре перед вибором, перед утвердженням своїм, перед питанням бути чи не бути. Відчуваєте? Бути чи не бути, як сирена над нами звучить. Коли ми говоримо про шлях незалежності, дехто обмірює його 30 роками. От вчора помер перший президент України. І дуже часто від нього ведуть відлік незалежності. Я вважаю, ні. Боротьба за незалежність була набагато дальшим вимірі. І я б його десь відніс саме до того періоду Мазепінського становлення, Мазепінського утвердження, бачення України у вимірі європейському, світовому. Так все-таки чому той престольний улюбленець став таким ненависним для московітів? Він здобув належну європейську освіту. Освіта високого штибу. 6 мов, якими він володів навіть латиною. Він був довіреною особою Петра І. І така немилість. Виявляється, для нього милішою була не царська ласка, а стражденна Україна. Пригадуєте, як Сковорода писав і оповідав про сопілку свою? Він казав, що цінніше царського престолу сопілка служить, бо в ній правда. Все полетіло з торчма. Все. І ім'я, і звання, і твори, які він писав, теж знищені, спалені, забуті. Коли я говорив про Батурин і Меншиков, який оточив своїм військом те місто, воно мені зараз нагадує Маріуполь. Вловлюєте паралель? 10 тисяч стояло над Батурином, і до Батурина добратися не могли. Не могли, це настільки була потужна фортеця, і настільки було сотворено охоронні засоби. Азовсталь, сталеве місто і Батурин. І от коли я думаю про це, то я й думаю про Івана Носа. Звичайний полковий, обозний, козак. Але він вказав москалям браму потайну. Вчора я довідався, що у Маріуполі електрик
електрик, який працював на Зовсталі, вказав оркам браму до підземної. Час йде, а ми міняємось. Я собі пригадую, та й, мабуть, ви пригадуєте Тайну вечеру. Ісус, учні. Як чаша, випавши з руки, зачервонила стіл, одежу, так ці слова на всі віки лишили слід. Розбили вежу спокою й певності. Хтось з вас хитнуло протягом чекання, сьогодні зрадить. Без образ сказав до них, без нарікання прорік, бо знав уже давно про час прощальної вечері, коли їм хліб давав, вино, і рипіли вимучені двері. Але якби сказали вам таке, як би вчинили нині? Тих зрад довкіл густа трава, куди не гляньте, в Україні все зради, зради, мов печать безраддя нашого і зневолень. Найголовніше, що не вчать вони нічого і ніколи. Божків запроданці у нас перетасовують місцями, мов гральні карти. Повсякчас ховають правду у нестямі за розмаїті кольори. А якого ж кольору зрада? Моя, ваша, їх. Розп'яття Гетьманщини, пожежі, кроваве місиво, як нині Буча, палав Батурин, як Харківський зруйнований університет, був палац Мазепи. А якби не накликали наші ж малороси отой мір москальський, хіба б мордували нині людей так? А? Самі себе звоювали. Самі. А тоді 15 тисяч люду. Дітей, жінок, старців. Всі під ніж. Рікою текла кров Батурину. Як тим же ж Маріуполем, де могила мого брата, мого рідного брата. Тому й шукав у гетьман помочі. Обставини виставилися такими. Не міг змиритися, та й ми хіба змирилися з цим, що діється з нами, довкола нас. Я часто думаю над тим, чому так сталося, що таке велике військо, шведи, українці разом спільно не могли подолати Петра. А не могли. Спільності не було. Рушив Мазепа на допомогу шведам з 40-тисячним військом. 40 тисяч козаків. А прийшли декілька сотень. Декілька сотень з його вірним кошовим. І все. Де решту? А решту пішли за подарунками від Петра. Продали себе, як Юда, за 30 срібників, за землю продали, за шмат землі, яка могилою стала для них. Могилою волі. Коли ми беремо той час, ми повинні оцінювати постать Івана Мазепи саме через ті події.
Не просто як людина, яка там могла вирішувати, приймати, не приймати, підписувати, не підписувати. Осмислення постаті в контексті того, що діялось довкола. І в того, що творилося в ньому всередині. І чим він жив. І як він хотів порятувати Україну. Як? І ті, хто не постояли разом з ним. Не міг після такої поразки Іван перенести на подальше свої наміри. Не міг. Здолала його та внутрішня борня. В молдавському селі віддає душу Богові. А тіло то в землю молдавську, то в землю румунську ховають, переховують. Знаєте, є той момент, могили його розривають, шукають щось в них, а потім взагалі десь та могила зникла. Занехаїлася. Нема її нині. Нема. Нема куди поклонитися. Я собі пригадую величезного світового композитора Вівальді. Вівальді, він працював в Венеції. Венеція був там в цьому храмі, де був Вівальді безпосередньо як регент. Він закохався. Він зрікся сану. Він творив високі речі, світового штибу. Він їхав за своєю коханою в Австрію. Він поїхав туди. А там їй він став потрібен. Він став жебраком. Нікому не потрібним. Його вимили, викинули. Він помер. В безвісті. Його десь зарили в яму для жебраків. Ніхто не знає, де Вівальді. А твори його світ знає. Через 300 років знайшли ті твори. На горищі, в рулоні. Мазепи нема, а дух його є. Дух в нас, в мені, в вас, в вас. Безкінечно різний Іван Мазепа, як гетьман, як людина. Ой, горетій чайці, чаєчці небожі, що вивела дитиняток перебитій дорожі. Їхали чумаки, весело співали, і чаєчку зігнали, чаєнят забрали, а чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. 300 літ минуло. А слова Івана Мазепи у тій пісні засіяні тоді, проростають нині. Сльозами, болем, кров'ю. Ой, гориті чайці. Іван Мазепа був не лише гетьманом, не лише провісником ідеї незалежності. Він був просто людиною, мужчина, чоловік. Він в певний час здійснив такий крок назустріч судді Василю Кочубею. Він його звів з Любою. Люба – прекрасна жінка, яка хотіла бути полюбовницею Івана Мазепи. Він відсторонив її. Він подарував її Василеві. Василь одружився і щасливо жили. І донька на них народилася. Донька Мотренькою, яку назвали, і Іван на руках своїх тримав те дитятко. Тримав до хреста, як хрещений батько. Мотренькою він назвав її все життя. Іванові було 70, Мотринці було 16. А він закохався, як юнак.
Зараз зберігаються листи. Дуже мало є матеріалів самого Івана Мазепи, а от листи збереглися. 12 листів, як апостолів 12. От послухайте. Моя голубко, мій квіти духмяний, сердечно від того болію, що недалеко від мене їдеш, а не можу очиць твоїх і личка милого видіти. Зажурився, що образу на мене маєш, бо вашу милість при собі не затримав, не відіслав додому. Вчасно, а відіслав, можливо, і жорстоко. У вас сама, що без того вийшло, не бажав рвати цвіту твого, тому не займав, додому повернув. Твої родичі по всім світі гвалтом розголосили б, що взяв дочку вночі. А коли б зосталися разом, не могли б зректися подружнього життя, а потім прийшла б від церкви не благовість, а прокляття. Мій сердечне коханячко, прошу, зволь зі мною побачитись для усної розмови. Коли любиш, не забувай і згадай слова, що при солов'ях мовила. Признач хоч на хвилинку зустріч, а поки то настане, прийшли на спомин намисто з шиї своєї. Воно пахне тобою, пахне тобою. 70 і 16 і світло любові. Вони різні, вони і рідні вони. Вічна драма кохання. Про це багато писано і буде написано. Але є ще особливі спомини про Мазепу. Мазепинка. От вона переді мною. Мазепинка. Це символ. Це не просто кашкет. Це символ звиття, символ освіченості, символ потреби мудрості, символ неба. Це символ. Символ, який носили вояки стрілецьких загонів. Січові стрільці носили Мазепинки. Вояки УПА носили Мазепинки. Нині на фронті українському Мазепинка, хлопці, захищають Україну. Мазепинка. Не зупинка, а дорога. Пригадуєте, ми говорили про дорогу. Про дорогу, яка йде в вічності. Ми говорили про дорогу, коли говорили про Стуса. Ми говоримо про дорогу Івана Мазепи. Дорога ця звивиста. 23 роки гетьманування, 40 великих битв і 40 перемог. Хіба це не знак великого таланту воєначальника? І разом з тим. Багато з вас думає, так все-таки, чому ж його зреклися? Чого я так боялися? Ви шукаєте питання. Можливо, і в мене шукаєте питання, хіба ви його не почули. В Києві звучать дзвони Святої Софії. Вони звучать над всією столицею нашою. Свята Софія, знову згадайте передачу про Стуса, яку ми робили. Я говорив про те, що Стус сидів в камері і чув голос Святої Софії. 19-й рік, проголошення Злуки, мрія Івана Мазепи, і знов голоси Святої Софії. Незалежність України, і знов голоси Святої Софії. І всі думають, що Свята Софія, дзвіниця, побудована князями. Ой, ні. Дзвіниця Святої Софії побудована з ініціативи, з стремління і за кошти Івана Мазепи. Дзвіниця Святої Софії. Вдумайтесь на це. Коли ми говоримо про Івана Мазепу в такому вимірі, то ми можемо зараз сказати, що сотні церков є в Україні
в яких є образи, в яких є книги, в яких є дзвони, придбані за кошти Івана Мазепи. Іван Мазепа сотворив образ українського ренесансу, образ характерний в архітектурному плані. Він творив, а московські попи зрекли йому анатему. Гетьман бачив майбутнє в еліті. Він прагнув її виховати. Еліті в освіті, в пізнанні науки і культури. Він це бачив. Я собі нагадую зразу ж Черчилля, який казав, коли йому сказали, що війна, нема грошей на культуру, а він каже, за що ми воюємо. Так от так само і Іван Мазепа. Він був меценатом для багатьох творців, митців. Іван Мазепа представляв і творив це в широкому вимірі. Києво-Могилянську колегію він переніс на рівень академії, яку світ визнав. Люди дивувалися, що за такий короткий відтинок часу освіченість в Україні сягає висот європейського штибу. Ми виходили вже тоді на європейський рівень. А кремлівські зубці скриготіли, коли Пилип Орлик писав Конституцію за ідеєю Мазепи. Нині Путін скригоче зубами. Хоча разом з тим біля Івана були заздрісники. Були ті, яких він ставив на ноги, і які його не прийняли, зреклися його. Згадайте Ісуса. Ті, яких він зцілив, стояли обіч, коли він ніс Христа, і кричали «Розіпни». І оте відлуння через «Розіпни» анафему звучить і нині. Там вдалині потопає у мреві образ Івана. Він прийшов до нас, щоб подивитися нам в очі, щоб побачити, що живе Україна. Живе в мені, у вас. Живе, бореться за волю, бореться і утверджує її. Він любив Україну понад усе. І коли ми думаємо про це, то ми повинні пам'ятати, що нині в храмах звучить молебень за Мазепу. Може, прослава його імені, не анафема. Задайте Шевченкові: свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, і у найтяжчу минуту за неї Господа моліть. Молімося за нього, за сина України Івана. Молімося, бо це легендарна постать, яка вартує тої великої уваги і шани. Нема його могили, є його пісня, є його меч, шабля, душа, вогонь, запал. Якби ми чули це і спізнали. Знаєте, я все думаю, якби ми мали такого нині гетьмана. Нині. Як він нам потрібен? Коли б ми мали такого гетьмана і йшли за ним, бо правдивий гетьман веде за собою військо, а не жене перед собою. Правдивий гетьман – це той, хто здатен звільнити себе, людей від чужинського ярма і прогнати гниць своєї землі, очистити її, омити. От там вдалині він, на коні баском, от там вдалині десь сяйво, де прозріває інша постать. Я десь бачу вже її, відчуваю. Вона наближається до нас. Нова легенда. Хто це? А ви бачите її?
Ой, горить і чайці.